Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Сенті. Сьогодні 7 квітня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі новини з України, матеріал про відродження традицій виконання вокальних творів композиторів різних національних шкіл у високоякісних українських перекладах та релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі. В програмі історичний запис останнього пасхального привітання блаженної пам'яті Преосвященного єпарха Торонто і Східної Канади владики Кір Ізидора Борецького у великодньому випуску «Українського часу», записаного 20 років тому. За словами учасників гурту «Океан Ельзи», весна приходить несподівано, інколи так само, як і нові пісні команди. При кінці минулого місяця популярний український гурт майже після річної паузи представив у соцмережах сингл «Без тебе», а також кліп до нової пісні. Автором композиції виступив сам Святослав Вакарчук. За сюжетом відео, Святослав мандрує на джипі по американських провінціях, зустрічаючи під час поїздки багато пар близнюків. Складається враження, що артист шукає свою споріднену душу і, як то часто буває, під кінець відео так і знаходить її. Одразу ж виникає питання, хто ж вона, та єдина, якій присвячується нова робота «Без тебе». Тут є одразу декілька варіантів. Зважаючи на те, що кліп було знято в Америці, існує думка, що свіжа пісня присвячується рідній Україні, адже де, як не за кордоном, можна так тужити за рідною домівкою. Інша версія базується на тому факті, що у США Святослав просто навчається і задля зручності вирішив зняти цей кліп саме за океаном. А що стосується самої пісні «Без тебе», то її виконавець присвячує власній дружині. Відкриваємо програму піснею «Без тебе» у виконанні гурту «Океан Ельзи». Без тебе душа сліпа і тіло моє, мов нерідне. Без тебе один туман. Без тебе кругом вода. Yeah.
коли тебе немає, я знаю, де ти, там я блукаю, де ти, там я літаю, де ти. Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків. Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 долярів у план, держава додасть 400 долярів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456. Монреальська асоціація сприяння розвитку культури імені Святого Володимира, організатор щорічного Монреальського українського фестивалю, запрошує всіх на концерт хору «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором. Концерт присвячений 100-річчю незалежності України 1918-2018 років. Програма включає декілька пісень, які виконував український національний хор під час їхнього північноамериканського туру на початку 20-х років. Під час туру хор виконував знаменитий «Щедрик», що був перекладений на англійську мову і став світовідомим як «Carol of the Bells». Хор «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором відтворює цю душевну музику, яку створив Олександр Кошець, керівник українського національного хору. Концерт відбудеться суботу, 21 квітня о 7 годині вечора в коледжі Жан-Юд, що знаходиться за адресою 3535 бульвар Розмо. Вартість квитків по 25 долярів. Їх можна придбати заздалегідь в Українській народній касі або при вході в суботу, 21 квітня. Родина Житинських з 1922 року постачає українську громаду у Монреалі і поза його межами різноманітними, високоякісними, надзвичайно смачними м'ясними виробами та ковбасами. Житинські делі весь час першими підтримують всі українські проекти та події. Разом із своїми клієнтами підтримують один одного, щоб збудувати і зміцнити українську громаду. В крамниці «Житинській делі» можна також купити свіжого хліба, сирів, вареників та різноманітних імпортованих продуктів. При потребі вам можуть приготувати також святкові набори, так звані «party trays». Тож завітайте до магазину «Житинські зделі», що розташований на перехресті 12-го авеню та Боб'єн. Виберіть собі до смаку, пригощайтеся, смачного вам! Також можна зателефонувати до них і замовити собі смачні продукти за телефоном 722-08-26. 722-08-26. Шановні радіослухачі українського часу, запрошуємо всіх на великодню програму в неділю 8 квітня о 5 годині вечора на радіо CFMB. Спеціальний гість програми Оксана Шак, з якою отець Ігор Куташ веде розмову про розвиток її діяльної участі у Церкві Христовій, прийнявши таїнство хрещення вже в свідомому віці за своїм власним бажанням. Щось, напевно, все-таки в нас в кожному десь там в душі, в серці закладено, і в якийсь потрібний момент воно прокидається, прокидається непомітно. І прийшла і попросила, що я хочу, щоб ви мене охрестили.
88 рік, ще Радянський Союз, ще комуністична партія в силі, але ну, вже трошки хитається. І батьки мене відвезли на Львівщину, в татове село рідне, запросили священника в дім до бабці. Прийшов священник, якого попередили, що дитина буде трошки старша. Я прийшла, привіталась. Він привітався, оглянувся і запитав мого вуйка, ну, де дитина, приносьте. Оксана Шак – активний учасник церковного хору катедри Святої Софії, яка емігрувала до Канади вже понад рік тому. Вона прийняла таїнство хрещення в Україні вже в свідомому віці за своїм власним бажанням. Про це вона розповідає в інтерв'ю, що з нею провів отець Ігор Куташ. Запрошуємо послухати одногодинну великодню радіопрограму українського часу в неділю 8 квітня о годині 5 вечора на радіо CFMB та в мережі інтернет за адресою ukrainiantime.com. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Порошенко анонсував зміну формату АТО в травні. Українська сторона готова відводити сили від станиці Луганської 10 квітня, якщо там не будуть стріляти. Гриба Ускайте розповіла Трампу про українських військових. У Вінниці представили півсотні писанок у різних техніках. Президент України Петро Порошенко заявив про майбутню зміну формату антитерористичної операції на Донбасі. Про це він сказав у четвер, 5 квітня, на прес-конференцію у Вінниці. Дата закінчення АТО буде в травні. Ми переходимо до іншого формату оборони країни відповідно до ухваленого парламентом закону, цитує Порошенка інформагенція «Інтерфакс Україна». При цьому він додав, що зміна формату операції відбуватиметься під керівництвом генерала Наєва. Президент України також наголосив, що новий формат передбачає ефективніші заходи із застосуванням Збройних сил і розширення оборонних можливостей України. Росія на кордоні з Україною зосередила військо чисельністю понад 77 тисяч людей, повідомив міністр оборони Степан Полторак. На нашому кордоні вона зосередила 19 батальйонних тактичних груп першого і другого ешелонів, чисельністю понад 77 тисяч осіб. До складу угруповання входить майже 1000 танків, 2,3 тисячі бойових машин, понад 1,1 тисячі артилерійських систем і приблизно 400 систем залпового вогню, сказав Полторак в інтерв'ю урядовому кур'єру. Українська сторона на переговорах тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі у Мінську заявляє, що військові Збройних сил України 10 квітня будуть готові розвести сили та техніку в районі станиці Луганській на лінії розмежування в тому разі, якщо контрольовані Росією бойовики і найманці дотримуватимуться режиму припинення вогню. Про це повідомила прес-секретар екс-президента України, представника ВТКГ Леоніда Кучми Дар Оліфер на своїй сторінці у Фейсбук. Окремо прес-секретар Кучми заявила, що українська сторона очікує, що в ОРДО виконують взяті на себе зобов'язання щодо надання гарантії безпеки працівникам компанії Vodafone Україна для відновлення мобільного зв'язку. Минулого тижня тристороння контактна група ухвалила рішення про зупинення вогню на лінії зіткнення на Донбасі з нагоди Великодніх свят із 30 березня. Лідери країн Нормандської четвірки спільно вітали це рішення. Але, як і багато попередніх домовленостей про режим тиші на Донбасі, це також спрацювало лише частково. Це, зокрема, визнав посередник на переговорах у Мінську посол Мартін Сайдік. Речниця представника України на переговорах у Мінську Дарка Оліфер заявила, великоднє перемир'я тривало лише 10 хвилин. Україна на засіданні тристоронньої контактної групи в Мінську заявила про готовність обміняти 23 росіян на своїх політв'язнів у Російській Федерації. Про це написала перший заступник голова Верховної Ради, представник України в підгрупі з гуманітарних питань ТКГ Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук.
Президент Литви Даля Грибаускайте під час зустрічі лідерів країн Балтії з президентом США Дональдом Трампом розповіла американському главі, що Україна створила збройні сили, які здатні себе захистити. Про це вона розповіла в ексклюзивних коментарях «Голосу Америки». Звичайно, коли ми говорили про безпеку регіону, питання України піднімалось. Ми говорили про поведінку Росії, безпеку України і, звичайно, підтримку Україні, наголосила Грибаускайте. Протягом саміту Трамп запитував про українських військовослужбовців, про те, як Україна захищається. «Я сказала Трампу, що ваші, українські військові, є героями, і що вони можуть боротись за свою країну, за незалежність, і що Україна створила збройні сили, які здатні себе захистити», – сказала Грибаускайте. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Західні експерти та оглядачі покладають на президента України Петра Порошенка відповідальність за нездатність Верховної Ради скасувати електронне декларування для громадських організацій. Як відомо, у вівторок, 3 квітня, Рада не підтримала законопроекти, якими планувалося скасувати електронне декларування для антикорупційних громадських організацій. Раніше Сполучені Штати наполегливо закликали уряд України скасувати законодавство, яке вимагає подання електронних декларацій антикорупційних активістів. Адміністрація президента США Дональда Трампа прийняла рішення надати Україні черговий пакет снайперського озброєння. Про це у четвер на брифінгу в Києві сказав сенатор США Роберт Портман, повідомляє УНН. За словами сенатора, 4 квітня він відвідав Донбас, де побачив, що українські військові все ще гинуть від снайперської зброї ворога. «Це передова стримування російської агресії проти Європи. Ми підтримуємо Україну в її боротьбі проти дій Росії, які не мають виправдання», – наголосив сенатор США Роб Портман під час візиту на схід України. Президент України Петро Порошенко нагородив американського сенатора Роберта Портмана орденом «За заслуги». Нагадаємо, президент США Дональд Трамп в п'ятницю, 23 березня, заявив, що він підписав консолідований законопроект про бюджетні асигнування на 2018 рік, в якому зазначено збільшення витрат на підтримку України на суму більш ніж 620 мільйонів доларів. Колишній політтехнолог Партії регіонів і екс-голова передвиборчого штабу президента США Дональда Трампа Пол Манафорт ухвалював розробку таємної медіа-стратегії, націленої проти Юлії Тимошенко. Про це пишуть журналісти видання «The Guardian», посилаючись на документи та електронні листи. Оприлюднено цілу низку технологій, що мали на меті скомпрометувати суперників тодішнього президента Віктора Януковича. Особливо ретельно політтехнологи взялися за опозиціонерку Юлію Тимошенко. Манафорта звинувачують також у наймі європейських політиків, які вже вийшли на пенсію. Спеціальний прокурор США Роберт Мюллер повідомляє, що Манафорт платив їм понад 2 мільйони євро через офшори від імені Януковича за сприяння в лобіюванні. Писанки, дряпанки, мальованки, вироби з кераміки та соломи, стародавні килими, верети, вишиті рушники і твори сучасного живопису – все це презентували на виставці, яку розгорнули 4 квітня у холі Вінницької обласної адміністрації. У експозиції зібрана найбільша колекція писанок, які виконали в традиційних техніках знані майстри Вінниччини. Серед найцінніших експонатів – колекція чорно-білих дряпанок з портретами героїв Небесної Сотні, яку створив художник Петро Пипа. Велетенська подільська крашанка відомої вінницької майстрині Марини Верхової та писанки з архаїчними мотивами дослідниці і писанкарки Тетяни Пірус. У центрі Києва розпочався 8-й всеукраїнський фестиваль писанок. Цього року «Великодні зайці» у Києві вперше стали частиною фестивалю писанок. Сам фестиваль триватиме до 22 квітня. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, «Голос Америки», «Зеркало тижня», «Радіо Свобода», «Уніан», «Еспресо ТІВІ», «Німецька хвиля», «Громадське радіо» та газета «День». У виконанні Народного художнього театру «Пісні для тебе»
при Тернопільському національному економічному університеті послухаємо пісню «Великдень світлий». Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у полі. Торжествує воскресіння диво, у вінку зворушливих пісень. Урочисто, сонячно, щасливо, Бога, і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Монреальські друзі Українського католицького університету і наукове товариство імені Шевченка запрошують вас на доповідь пані Наталії Бордун, директорки Інституту лідерства і управління Українського католицького університету. Тема доповідь – неприбуткові організації в Україні і зміцнення громадського суспільства. Доповідь відбудеться в п'ятницю, 13 квітня о годині 7 вечора в приміщенню музею імені патріарха Йосифа Сліпого. Адреса 6175А 10 авеню на Розмонті. Вступ за добровільними датками. Жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської запрошує членів жіночої ланки, членів батьківського комітету та прихильників на річні загальні збори, які відбудуться в неділю 23 квітня о 12:30 пополудні у Великій залі Дому української молоді за адресою 3270 вулиця Боб'єн-Схід. На початку буде смачний обід. Монреальський відділ Конгресу українців Канади запрошує всіх на презентацію з нагоди відзначення 85-ліття голоду геноциду Олесі Стасюк, директора музею Голодомору у Києві та дослідник історії Голодомору геноцид. Презентація під назвою «Пам'ять про голод в Київському музеї і в Україні» відбудеться в четвер, 3 травня о годині 19:00 в Домі молоді, який знаходиться за адресою 3260 вулиця Боб'єн-Схід. Вступ за добровільними датками. Не пропустіть цю унікальну нагоду, яке відбудеться в четвер, 3 травня. Осередок спілки української молоді у Монреалі запрошує членів і гостей на загальні збори в суботу, 14 квітня, о 1 годині пополудні в Домі молоді, що знаходиться за адресою 3270 вулиця Боб'єн-Схід. Після зборів буде вечеря за дешеву ціну для гостей. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Моє серце коханням палає, та не знає, кохати яку. Побутує міф, що оперні арії прийнято виконувати виключно мовою оригіналу. Водночас світова і, зокрема, українська практика минулого доводять протилежне. Опера – це музична драма, де важливе розуміння тексту. Інтеграція в європейський культурний простір не скасовує виконання світової оперної класики мовою, зрозумілою слухачеві, його рідною мовою. Звісно, за умови, що переклад високоякісний і органічно лягає на музику. До прикладу, великі співаки минулого
такі як Енеко Карузо, Тітта Руфо, Федір Шаляпін, знали основні партії свого репертуару 4-5 мовами, бо шанували інтереси публіки. Проєкт «Світова музична класика українською» або ж «Ad Fontes» до джерел має на меті відродити традиції виконання вокальних творів композиторів різних національних шкіл у високоякісних українських перекладах. В рамках цього проєкту у Київському музеї Максима Рильського відбувся концерт, де лунали арії з опери Верді «Трев'ята», Кармен Бізе та Євгенія Онегіна Чайковського у перекладі видатного поета, який, до речі, упродовж багатьох років був завідувачем літературної частини Київського оперного театру. Пропонуємо вашій увазі репортаж кореспондентки Української служби Польського радіо Галини Баланович. А з ініціаторами проєкту «Світова музична класика українською» спілкувалася Галина Баланович. Був час, коли опери скрізь співали переважно в перекладі. Це було зовсім недавно, і між іншим, і в Києві, і в Варшаві 30 тому ще віддавали перевагу перекладам. Фактично, традиція співу в оригіналі порівняно нова. І запровадив на початку 60-х Герберт фон Караян, коли керував Віденською штацопер. І причина суто економічна. Гонорари солістів дуже зросли, і відтак їх стали запрошувати на кілька вистав, а не на сезон. І тому вже економічно невигідно стало щоразу переучувати партії для кількох лишень спектаклів. Це Максим Стріха, доктор фізико-математичних наук і перекладач, лауреат премії імені Максима Рильського. Максим Стріха разом із композитором Андрієм Бондаренком та Ольгою Смольницькою, провідним науковим співробітником Київського літературно-меморіального музею Максима Рильського, є одним з головних ініціаторів і, сказати б, двигунів проєкту «Світова музична класика українською». Говорить Максим Стріха. Ми за роки незалежності багато чого набули, але й багато втратили. Ми втратили явище україномовної опери. І більше того, навіть сам корпус перекладів Максима Тадеєвича фактично потрібно було відроджувати, бо ці тексти ніколи не друкувалися. Вони існують в записах трансляційних, де вже співаки вносили багато змін. Вони є в клавірах, де вони написані від руки і в багатьох варіантах, а часом і не все збереглося. А є тексти, яких вже не збереглося зовсім. Для мене це певне повернення в молодість, бо я ще застав той час, я ще чув все це українською. А зараз запрошуємо послухати арію «Віолетти» з опери Джузеппе Верді «Трав'ята» у перекладі Максима Рильського. Виконує лауреатка міжнародних конкурсів Анна Слізінова. Ви слухаєте Українську службу Польського радіо. В ефірі програма про проєкт «Світова музична класика українською» та переклади лібретто класичних опер Максимом Тадеєвичем Рильським. Поет був палким шанувальником музичного мистецтва, прекрасно грав та імпровізував на фортепіано і приятелював з багатьма видатними співаками. Збереглася фотографія, де Рильський акомпонує за роялем славетному тенорові
Іванові Козловському. А ще дослідники творчого спадку Максима Тадеєвича розповідають про цікавий оперний епізод його біографії, коли поет надіслав тодішньому керівникові України Микиті Хрущову листа, в якому протестував проти планів переведення київської опери на російську мову. Це досить незвично. Я просто співав, коли навчався в консерваторії, я співав цього Жленського, співав російську, ну, на мові оригіналу, як написали. І ну, до цього всі звикли. Коли я почав навчатися, я зразу зовсім не зрозумів, що від мене потреба і як це буде виглядати, щоб це не було кумедно. Знаєте, це дуже складно, коли переводять на якусь іншу мову, щоб це не було просто смішно. Але Рильський, правда, геній. Арію Ленського з опери Чайковського Євгенія Онєгіна на концерті в музеї Максима Рильського виконав Богдан Карпук. Дослідники творчості Максима Рильського повністю відновили його переклад лібретто Євгенія Онєгіна і видали торік книжку «Білінгву», розповідає Ольга Смольницька. Всі проблеми наші від незнання. І спочатку, можливо, ця робота була невдячна, але я згадував приклад Максима Рильського самого, який перекладав 17 мов, це офіційна цифра, я підозрюю, що було більше, і як він важко просував саму україномовну оперу, пишучи листи Хрущову, наполягаючи на цьому. І дуже цікаво рекомендуючи, що кияни розуміють російську мову, але опера має звучати українською мовою. Тому наразі в нас такий план – відновити цілком Сивільського цирюльника, це раз, і по-друге, відновити повністю Іоланту в перекладі Максима Рильського, тому що в нашому музеї є лише одна арія. Саме у нас є рукописи в перекладах Максима Рильського, це три такі зошити. Його рукою – це переклад Мазепи, але не до кінця, там перед там сцена допиту Кочубея цим завершується, і на цьому все. А в клавірі, на щастя, було майже все, але теж певні партії відсутні. Що працювати є на чим, і наша задача – поповнити 20-томник Максима Рильського, його творів, тому що ці зібрання далеко не повне. Туди не лише поезії певні не ввійшли, я сама бачила, що не ввійшло, але й багато перекладів, а опера взагалі не представлена. Пані Ольга Смольницька, яка, нагадаю, є старшим науковим співробітником музею Максима Рильського у Києві, розповіла також неймовірно цікаву історію, з'ясовану в ході досліджень. У Національній бібліотеці опери України Лариса Олексіївна Тарасенко, науковий співробітник, редактор видавничого інформаційного відділу, яка мені давала ці клавіри і дуже допомагала з іншими речами. Вона мені якось дала лібретто, таку брошуру 38-го року. Продана наречена Берших Сметана, там про цю оперу і зміст цієї опери з уривками. Так от, там був зазначений переклад Максима Рильського. А Максим Віталійович Стріха мав теж саме видання стереотипне, але 37-го року, на рік раніше. І там переклад Івана Микитенка і Бориса Петрушевського. І здійснили просто таку детективну історію, таку розслідування. Виявляється, Максим Рильський врятував цей переклад. Йому довелося приписати, що перекладач він, тому що цих перекладачів репресували. Як саме врятував переклад Бориса Годунова, переклав Зеров. Довелося інше прізвище поставити, щоб виплатили Софії Зерові, вдові поета, гонорар. Перу Максима Рильського належить близько 20 перекладів або ж редакцій перекладів найголовніших опер і оперет світового репертуару. Однак повністю відновлено лише 4. Це, як вже згадувалося, лібретто опери Євгеній Онєгін, а також Руслан і Людмила, Травіата і Кармен. На черзі відновлення перекладів Мазепи та Пікової дами, яка у Максима Тадеєвича винова краля. Україномовна опера, для якої, окрім Рильського, перекладали ще й такі корифеї слова, як Микола Лукаш, Борис Тен, Павло Тичина та Микола Бажан, поки не звучить на великих оперних сценах країни. Проект «Світова класика українською», кажуть його ініціатори, має на меті відродити традицію зарубіжної опери у високоякісних українських перекладах. Ви слухали матеріал Української служби Польського радіо про відродження традиції виконання вокальних творів композиторів різних національних шкіл у високоякісних українських перекладах. Пропонуємо вашій увазі арію принца Кала «Фане Сандорма» із опери «Турандот» Джакомо Пучинні у виконанні українською мовою рівнянина Юрія Яцика. Не заснути.
You are tuned to CFMB Radio Montreal. Шановні радіослухачі українського часу, запрошуємо всіх на великодню програму в неділю 8 квітня о 5 годині вечора на радіо CFMB. Спеціальний гість програми Оксана Шак, з якою отець Ігор Кутеш веде розмову про розвиток її діяльної участі у Церкві Христовій, прийнявши таїнство хрещення вже в свідомому віці за своїм власним бажанням. Щось, напевно, все-таки в нас в кожному десь там в душі, в серці закладено, і в якийсь потрібний момент воно прокидається, прокидається непомітно. І прийшла і попросила, що я хочу, щоб ви мене хрестили. 88-й рік, ще Радянський Союз, ще комуністична партія в силі, але ну, вже трошки хитається. І батьки мене відвезли на Львівщину, в татове село рідне, запросили священника в дім до бабці. Прийшов священник, якого попередили, що дитина буде трошки старша. Я прийшла, привіталась. Він привітався, оглянувся і запитав мого вуйка, ну, де дитина, приносьте. Оксана Шак – активний учасник церковного хору катедри Святої Софії, яка емігрувала до Канади вже понад рік тому. Вона прийняла таїнство хрещення в Україні вже в свідомому віці за своїм власним бажанням. Про це вона розповідає в інтерв'ю, що з нею провів отець Ігор Кутеш. Запрошуємо послухати одногодинну великодню радіопрограму українського часу в неділю 8 квітня о годині 5 вечора на радіо CFMB та в мережі інтернет за адресою ukrainiantime.com.
Монреальська асоціація сприяння розвитку культури імені Святого Володимира, організатор щорічного Монреальського українського фестивалю, запрошує всіх на концерт хору «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором. Концерт присвячений 100-річчю незалежності України 1918-2018 років. Програма включає декілька пісень, які виконував український національний хор під час їхнього північноамериканського туру на початку 20-х років. Під час туру хор виконував знаменитий «Щедрик», що був перекладений на англійську мову і став світовідомим як «Carol of the Bells». Хор «Веснівка» спільно з канадською капелою бандуристів та торонтонським українським чоловічим камерним хором відтворює цю душевну музику, яку створив Олександр Кошець, керівник українського національного хору. Концерт відбудеться суботу, 21 квітня о 7 годині вечора в коледжі Жан-Юд, що знаходиться за адресою 3535 бульвар Розмо. Вартість квитків по $25. Їх можна придбати заздалегідь в українській народній касі або при вході в суботу, 21 квітня. Дорогі радіослухачі, нотар – це законодавчо уповажнена особа, в компетенцію якої входить вчинення нотаріальних дій з метою надання їм юридичної вірогідності. Звертайтеся до досвідченого нотаря Петра Хоми 514-858-0222. Ви можете довіряти професійним послугам пана Хоми, який завжди буде радий допомогти вам у вирішенні будь-яких питань. Нотаріальне оформлення договору купівлі-продажу нерухомості, оформлення заповітів і довіреностей, нотаріальне завірення документів. Легальні послуги англійською, французькою та українською мовами. Ласкаво просимо звертатися до пана Хоми. Його номер 514-858-0222. Управа Української народної каси «Дежарден» у Монреалі запрошує членів каси на закриті річні загальні збори. Збори відбудуться в суботу, 28 квітня, о 3 годині пополудні в Домі української молоді за адресою 3270 вулиця Боб'ян-Схід в Розмонті. Члени заслухають річні звіти управи і наглядової комісії, ухвалять розподіл річної надвишки, рівень відсотків на посінні уділи, оберуть у членів управи та наглядової комісії і зможуть взяти участь у дискусіях, а також давати свої пропозиції та запитання. Після загальних зборів всіх присутніх запрошується на прийняття. Нагадуємо, що закриті річні загальні збори каси відбудуться в суботу, 28 квітня, о 3 годині пополудні в Домі української молоді. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним. Вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі, і з вами біля мікрофону в студії постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші радіослухачі, рівно 20 років тому, у 1998 році, у Торонті, в присутності тодішнього патріарха Любомира Гузара, відбулося урочисте відзначення 60-ліття священства
та 50-річчя єпископського служіння владики Кир Ізидора Борецького. Після цього Кир Ізидор Борецький перейшов на заслужену емеритуру, передавши управління над єпархією у руки преосвященого Кир Корнелія Пасічного. Його невтомну і довголітню працю для Церкви Христової оцінив уряд України і 23 вересня 2002 року указом президента України владика Ізидор Борецький за свою працю для українського народу був відзначений державним орденом за заслуги третього ступеня. Вручаючи цю нагороду, пан Юрій Щербак, тодішній посол України у Канаді, сказав таке: «Єпископ Борецький є живою енциклопедією держави, свідком героїчної та водночас трагічної історії України ХХ століття, який усе своє життя присвятив духовному відродженню нації. 15 років тому, 27 липня 2003 року, преосвящений владика Кир Ізидор Борецький відійшов до Отця Небесного, щоби від нього отримати найвищий Божий орден за заслуги для Церкви Христової. У сьогоднішній релігійній рубриці я хочу запропонувати вам, наші дорогі радіослухачі, пригадати цю визначну постать нашої церкви та послухати останнє пасхальне привітання владики Кир Ізидора Борецького, котре було записане для великодної програми Монреальського радіо «Український час» у тому далекому 1998 році. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі Христі, браття і сестри, ось і знов наблизились ми до найбільшого, найсвітлішого праздника Воскресення Христового, свята перемоги життя над смертю, правда над неправдою, світла над темрявою. І як кожного року у цей весняний святочний час звертаємося до вас зі словами сердечного привітання і найкращими побажаннями Божого благословення, здоров'я, успіхів і щастя. Христове Воскресення, Великдень, називаємо праздником праздників і торжеством всіх торжеств. А для нас, тих, які належать до нашої Торонтоїської єпархії, цьогорічні Великодні свята є надзвичайнішими ще в тому, що святкуємо їх в ювілейному 50-му році існування нашої єпархії на Східній Канаді. І я дякую милосердному Господеві, що на протязі тих 5 десятиліть дозволив мені бути вашим духовним провідником, разом з вами радіти і сумувати, плямувати і будувати, працювати і святкувати. І сьогодні, оглядаючись на пройдешні півстоліття шлях та оцінюючи наші спільні досягнення, я дякую вам, мої співробітники, душпастирі та жертвенні, працювати вірні, за ваш труд, зрозуміння і прихильність, якими ви уможливили все те, чим радіємо і з чого користаємо сьогодні. За тих 50 років ми, старші люди, виховали 2 покоління українців, якими може гордитися і Канада, і Україна, багато з яких нині стали у проводі нашої громади тут, на терені нашої єпархії, беручи участь у церковному і суспільно-громадському житті, виявляючись свідомими українцями та добрими канадійськими громадянами. За пройдений півстоліття час ми побудували десятки церков і шкіл, різних інститутів. Ми старалися не пропасти у чужому морі, звертаючи особливу увагу на відповідне релігійне і національне виховання дітей і молоді, стараючись затримати їх при наших церквах, церковних і суспільно-громадських організаціях, у школах, зберігаючи рідні українські традиції та нашу чудову співучу українську мову. А найвищою нагородою нам за наші зусилля і цього напрямку нехай буде вдячність тої молоді, яка, будучи народжена далеко поза межами
рідної батьківщини вивчила і зберігає як найдорожчий Божий дар, скарб, тисячолітню християнську історію свого народу, тобто мову, традиції, культурну спадщину, а понад усе кріпку та непохитну віру. Покінчивши своє жорстоке, несправедливе діло, вбиваючи невинну жертву, що в страшних муках вмерло на хресті, вороги Ісуса Христа приготовлялися до святкування Пасхи. А щоб Христові учні не викрали його тіла, вони поставили коло Христового гробу озброєну сторожу, а гріб провалили великим тяжким каменем. Однак не помогли ні сторожа, ні тяжкий камінь, яким був закритий гріб. Бо третього дня силою Божої любові і Божої мудрості Ісус Христос воскрес. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, як співаємо у нашій воскресній пісні. А у Великодню неділю раннім ранком жінки-мироносичі, які прийшли до гробу, щоб намастити тіло Ісуса Христа оліями і миром, побачивши відкритий порожній гріб, а коло нього ангела у білій одежі, який мовив до них: «Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого? Він воскрес! Його нема тут! Ось місце, де його поховали». Так тріумфально і переможно закінчилося спасення діло відкуплення людського роду, закінчилось перемогою Божої правди, Божої мудрості і Божої благодаті. У ці надзвичайно радісні дні линемо думками до нашої рідної неньки України. Туди, де ми прийшли на світ, проминули наші найкращі молоді літа, де ми навчилися рідної мови і пісні, де наші побожні батьки навчили нас молитви, де ми ходили до школи, де свого часу з нашої доброї волі залишили ми свою хату, рідних і приятелів. На протязі довгих років ми були свідками поневолення нашої батьківщини, страшних переслідувань, гонінь Української греко-католицької церкви та її визнавців. Але завдяки безмірній Божій ласці і благодаті ми стали також щасливими свідками падіння останньої диявольської імперії у Східній Європі та відродження на її руїнах цілого ряду незалежних держав, а серед них і нашої рідної України, з її давніми християнськими традиціями та культурною спадщиною, де, незважаючи на різнороду трудності, недостатки, наш нарід з великою побожністю і цього року святкуватиме своїй власній незалежній державі праздник праздників Воскресення Христова. Одним з найгірших, найпригріхих переживань людини, зокрема старшої, є самітність, самота. А у свята, коли всі люди з радостиму настрою святкую в колі рідних приятелів, самота відчувається найгірше. Тому звертаємося до вас усіх. Поділіться тою безмежною великодньою радістю з хворими, забутими, убогими. Дайте відчути їм своє добре християнське серце, своє зрозуміння і співчуття відношення до свого ближнього. З нагородою за це, напевно, буде почуття гідно виконаного людського християнського обов'язку. Дорогі Христі, то святкуємо цьогорічний Великдень у ювілейному 50-му році існування нашої єпархії з великою надією на світле майбутнє. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес із мене!
Дорогі наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали запис останнього пасхального привітання колишнього владики Торонто та Східної Канади Кір'їзидора Борецького, котре було записано для великодньої програми Монреальського радіо «Український час» у 1998 році. А ми на цьому закінчуємо нашу регільну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парохчерки Успення Божої Матері. Бажаю вам веселих великодніх свят, обильних божих ласк та усякого добра і до наступних зустрічей на хвилях Монреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Кутеш, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Ліна Гаврилів та Оксана Сеньків. Особливо подяки родині Тембертей та фірмі Альфхеддалер Меморіал. Від щирого серця і з великою радістю команда «Українського часу» вітає всіх своїх радіослухачів з наступаючим світлим святом Христового Воскресіння, святом людинолюбства, коли ми забуваємо про жорстокість і гіркоту в наших душах. Тож радіймо світлим відчуттям, які пробуджуються в нас у цей винятковий за своєю урочистістю день. Будьмо веселі, радісні, сповнені надій і любові. Христос воскрес! Воскресне Україна! Кінчається пісня, і ми готуємось до Великоднього свята і будемо розважати людей весняними веселими піснями. В українському фольклорному репертуарі є така пісня «У куморі мука», яка присвячена підготовці до Великдня. Завершимо нашу програму цією піснею у виконанні естрадно-вокального фольк-гурту з Києва «Червоні маки». На все вам добре, шановні радіослухачі! Гарного вам настрою і приємних вихідних! Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі завтра, 8 квітня, на хвилях радіо CFMB о 5 годині вечора. Послала мене мати, ярове жито жати, а я жито не жала, в холодочку лежала, а я жито не жала, в холодочку лежала, в холодочку лежала, про козака гадала, в холодочку лежала, про козака гадала, як погляну я назад, на межі стоїть козак, як погляну я назад, на межі стоїть козак. Мерщій в боки узялася, устала мерщій в боки узялася, ой, кортич танцювать така удалася. Поправила вінок червону запаску, поправила вінок червону. Потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, хай жито росте, не будує жадки, хай жито росте, не будує жадки, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати.